ви впевнені, що фундамент церкви Святого Лазаря похований під цим кругом? За даними аерофотозйомки, було таку робочу гіпотезу висунуто, що церква Святого Лазаря знаходиться саме на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо. Це периметр споруди, периметр церкви, вийти на фундамент, визначити його розміри, це перший аспект. Друге, для того, щоб знайти місце поховання. Справа в тому, що відомо, що в самій церкві була крипта, тобто це внутрішня камера підземна, де відбувалися поховання священнослужителів і найбільш видатних людей, які заповнили на те, що буде поховане в церкві. Також понад стінами церкви та нам відомо, що також були поховання. Бо для того, щоб знайти ці поховання, попередньо визначити їх місця, ми залучаємо нову техніку геоскан, яку ми спробуємо визначити, як я вже сказав, периметр будівлі, щоб чітко знати, де розташовується фундамент. А також за допомогою цієї техніки ми знайдемо пустоти. У всякому разі ми маємо надію, що ми знайдемо пустоти, які будуть говорити, що тут відбувається поховання. От навіть попереднє тестування, яке тільки що проводили на ваших очах, показали, що буквально тут, в 2 метрах від стіни, є ущільнення ґрунту, що свідчить про те, що там є кладка. Що це таке, поки що зарано говорити. Останньою крапкою в цій історії буде крапка в звіті археолога. Але ще один камінчик підґрунтя теорії або гіпотези про те, що тут, саме тут знаходиться Лазарівська церква, ми вже маємо.